Мукачівці новині про відновлення будівлі поліклініки ЦРЛ за 47 мільйонів гривень з міського бюджету відверто обурились. Адже більшість будівель, на реконструкцію яких влада міста раніше так само оголосила тендер і виділила десятки мільйонів гривень, до цих пір залишається на стадії ремонту. Тож чи справді це можна назвати покращенням якості обслуговування жителів міста чи банальним роздерибанюванням коштів платників податків – висновки за вами. Я би не дуже хотів, щоб ця будівля, яка сьогодні ми маємо можливість дивитися, вартувала 45 мільйонів. Тому що ті об'єкти, які були і не закінчені в цьому році, які були розпочаті у 2018 році і не закінчені до сьогоднішнього дня, на них теж пішло понад 100 мільйонів гривень. Це немалі кошти для нашого міста Мукачево. А якщо в 2019-му наші керманичі планують використати 46,5 мільйона на цей об'єкт, 40 мільйонів на капітальний ремонт школи номер 16, ми бачимо, знову починається роздерибанювання грошей. Я думаю, що влада повинна розуміти, пріоритетність і ефективність, економне використання бюджетних коштів – це їх завдання, яке стоїть їм перед тим, як щось розпочинати робити. Я думаю, що не завершуючи один об'єкт, розпочинати другий – це є зло. Тендер на ремонт поліклініки вартістю майже 47 мільйонів уже провели. Переможцем визнали ТЗОВ «ПК+». Про це стало відомо з сайту електронних закупівель «Прозоро», пишуть «Наші гроші Львів». Згідно з угодою, фірма оновить приміщення до кінця 2019 року. У двох корпусах вона замінить підлогу, поставить металопластикові вікна та двері, перекриє дах у старому корпусі. Також компанія зробить основні інженерні системи – опалення, каналізацію, вентиляцію тощо. Озеленить та освітить територію поліклініки. За ці роботи підрядник отримає 1 мільйон 800 тисяч гривень прибутку. На торгах фірма-переможець змагалася з приватним підприємством «Укрпромбуд-Б». Під час торгів учасники знизили свої пропозиції на 427 тисяч гривень та 64 тисячі 400 гривень. Фірма «ПК+М» з нульовим статутним капіталом зареєстрована у липні 2017 року у селі Бенедиківці Мукачівського району. Її засновником та директором є 40-річний місцевий житель, який ще у червні 2018 року працював майстром Мукачівського ТОВ КМЗ. На поточні торги фірма «ПК+М» завантажила довідку про залучення субпідрядників, в якому замість своєї назви вказала ТОВ «Мукачівбуд». Ця компанія належить депутату Завидівської сільради Мукачівського району. Йдеться у публікаціях. Реконструкція поліклініки – перше велике державне замовлення, яке отримала фірма «ПК+М». Раніше фірма працювала за суттєво дрібнішими підрядами. Підписувала договори у середньому на 200 тисяч гривень, проте загалом отримала підрядів на 5 мільйонів 100 тисяч гривень.